Шановні друзі, шановні колеги, дорогі наші учасники бойових дій. Сьогодні міський голова Вінграшини, тому мені випала честь привітати сьогодні вас зі святом. Можна по-різному відноситися до тих подій, які відбувалися в Афганістані, але я хочу сказати, що це для українського народу було дійсно воістину свято. Особливо для тих сімей, які чекали своїх синів з повернення з Афганістану. Можна сьогодні таки представити, яка була їхня радість, коли вони почули звістку, що радянські війська виходять з Афганістану. І що їхні сини, які ще були живі, повертаються додому. Ну, про це ще ми будемо говорити біля пам'ятника воїнам-афганцям. А зараз я хочу подякувати вам за вашу громадянську позицію. Тому що ви ніколи не стояли осторонь від тих подій, які відбуваються сьогодні в державі. І під час помаранчевої революції, під час Революції Гідності. І сьогодні на сході наші афганці захищають нашу державу. Ви завжди стояли перед ними. Тому здоров'я вам, щастя, благополуччя. Відповідно до розпорядження міського голови від 4 лютого 2020 року номер 27 за активну життєву та громадянську позицію, мужність і самовідданість, виявлений під час виконання військового обов'язку, вагомий внесок у справу патріотичного виховання молоді та з нагоди дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав, грамотою виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради нагороджуються члени Старокостянтинівської міської спілки ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів Білик Микола Володимирович. Воїнкул Борис Васильович. Thank you.
тим самим вшанували пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, за нашу незалежність, за наше майбуття. Якщо подивитися на наш меморіал, то ми бачимо якраз ті історичні події, які відбулися за останнє сторіччя в нашій державі. Це і війни, це і катастрофи, це і революції, які відбувалися в нашій державі. Одна із таких трагічних подій є Афганістан. Трагічні події описати словами неможливо. Про це говорить цифри. 3360 українських вояків загинули в афганській війні. 80 чоловік не вернулися безвісти.